Сегодня в Киеве состоялись торжества по случаю столетия пограничной службы Украины и очередного выпуска офицеров Национальной академии государственной пограничной службы. Прошел парад военнослужащих пограничников. В нашей стране учрежден и новый праздник. Теперь День пограничника будут отмечать 30 апреля. Как президент и верховный главнокомандувач Збройних сил Украины, я принял решение про зміну дати відзначення професійного свята прикордонників. Підписав указ про встановлення Дня прикордонника 30 квітня на честь сторіччя нашої прикордонної служби. Це свято має нарешті стати співзвучним з реальними історичними подіями саме в Україні. А сучасна Україна є історичною спадкоємницею Української Народної Республіки та Гетьманської держави.